Вищий антикорупційний суд призначив директору департаменту комунальної власності Одеської міськради Олексію Спектору заставу розміром майже 5 мільйонів гривень. А також зобов'язав 2 місяці носити електронний браслет та здати закордонні паспорти. Одеського чиновника підозрюють у завданні 131 мільйона гривень збитків територіальній громаді Одеси. За версією слідства, Спектору у 2016 році брав участь у схемі викупу нерухомості ТОВ «Авіакомпанія Одеса» для розширення західного кладовища за рахунок місцевого бюджету за завищеною ціною. Як повідомили в НАБУ, суму викупу визначили в понад 146 мільйонів гривень, нібито за результатами незалежної оцінки. Однак 2 роки по тому експертиза, проведена Державною спеціалізованою експертною установою в межах розслідування, встановила, ціна викупу завищена в понад 10 разів. Реальна ж вартість становила близько 15 мільйонів гривень.